Якщо ви готували страви з картоплі хоча б кілька разів у житті, то певно стикалися ось із такою ситуацією. Деякі бульби позеленіли. Такі зеленухи – не рідкість у наших супермаркетах. І, мабуть, хоч краєм вуха ви чули, що такі бульби їсти не варто. Та чи так це? А якщо так, то що ж такого небезпечного у цій зеленій шкірці? Отож, сьогодні наша розповідь про зелені бульби. А відео про зелену воду теж є на нашому каналі. Переходьте і дивіться. Почнемо з того, що бульби картоплі хоч і розвиваються під землею, ні до коренів, ні до коренеплодів ніякого стосунку не мають. Насправді це видозмінені пагони. І оця найсмачніша м'ясиста частина потовще на стебло. На ньому є редуковані листки, так звані брівки, та бруньки в їхніх пазухах – вічка. Доки бульби перебувають під землею і надійно сховані від сонячних променів, ніяких ознак позеленіння на них ви не знайдете. Та якщо вони опиняться на денному світлі, стебло із скорковілою шкіркою проявить своє справжнє єство. Безбарвні пластиди лейкопласти перетворяться на зелені хлоропласти, і бульби почнуть фотосинтезувати. Тобто позеленіння бульб свідчить про появу зеленого пігменту хлорофілу, який, зрозуміло, для людини не шкідливий. І все було б так просто, якби не одне «але». Світло стимулює не лише накопичення хлорофілу і фотосинтез, а й біосинтез отруйних глікоалкалоїдів. Глікоалкалоїдами зазвичай називають глікозиди соланін і чаконін. І позеленіння бульб є індикатором їхньої присутності. Щоправда, незелені бульби теж можуть стати отруйними. Про це трохи далі. Отож, соланін та чаконін і ще деякі сполуки – природні токсини картоплі. Вони містяться в листках, стеблах, плодах та бульбах і забезпечують захист картоплі від збудників хвороб та шкідників. У бульбах найбільше токсинів накопичується у вічках, шкірці та безпосередньо під нею. Причому у дрібній картоплі концентрація глікоалкалоїдів вища, ніж у великій. У звичайних умовах вміст соланіну і чаконіну в бульбах порівняно невисокий, хоч і залежить від сорту картоплі. Але під впливом стресу їх синтез посилюється. А ви думали, що тільки ви стресуєте? Стресовим чинником для картоплі можуть стати, приміром, комахи-шкідники, патогенні гриби, наприклад, фітофтора. Рослина намагається захиститися від них швидким збільшенням вмісту глікоалкалоїдів. Теоретично, гіркі від глікоалкалоїдів бульби мають стати непривабливими для шкідників. Але насправді це не завжди працює. Стимулювати підвищений біосинтез токсинів можуть і механічні пошкодження бульб під час збирання врожаю, і неправильні умови їх зберігання, і проростання картоплі. Наприклад, зберігання на світлі збільшує вміст глікоалкалоїдів у бульбах у 5-7 разів. Багато соланіну також містять пророслі, хоч і не зелені бульби картоплі. На присутність значних кількостей глікоалкалоїдів у бульбах найкраще вкаже їх смак. Навесні, коли доводиться готувати пророслі бульби, спробуйте розжувати шматочок сирої картоплини. Якщо вона гірка і в роті відчувається печіння, то краще приготуйте кашу або макарони. Страви із картоплі із шкіркою бажано готувати лише тоді, коли картопля свіжа і неушкоджена. А маленьким дітям їх краще взагалі не давати. Картопляний відвар не рекомендують використовувати повторно. Так само і жир для смаження картоплі слід регулярно замінювати. В літературі описано багато конкретних випадків отруєння людей картоплею із високим вмістом глікоалкалоїдів. Трапляються вони в різних країнах – в сім'ях, у школах, інтернатах, дитячих таборах. Більшість із них проявлялися шлунково-кишковими розладами, але деякі мали навіть летальні наслідки. Найімовірніше, випадків отруєння картоплею значно більше. Але через схожість із звичайними харчовими отруєннями вони залишаються неідентифікованими. Є дані про зв'язок між вживанням в їжу глікоалкалоїдів та вродженими вадами, зокрема аномаліями центральної нервової системи. Також повідомляється, що хронічний вплив навіть незначних доз цих токсинів збільшує ризик виникнення раку мозку, молочної залози, легень та щитовидної залози.
Зрозуміло, що коли ви чистите картоплю та ще й товстенько зрізуєте шкірку, то позбуваєтесь більшої частини токсинів. А от саме приготування такої картоплі суттєво не зменшує вміст глікоалкалоїдів. Ні відварювання, ні запікання, ні приготування картоплі в мікрохвильовці не допоможе повністю позбутися соланіну і чаконіну. Частково ефективним вважається лише смаження картоплі за температур понад 170 градусів Цельсія. Наприклад, смаження картоплі у фритюрі при 210 градусах Цельсія протягом 10 хвилин призводить до втрати приблизно 40% соланіну. Дуже токсичними в цьому плані можуть стати картопляні чіпси. У процесі їх виготовлення картоплю піддають сильній дегідратації, тобто зневодненню, а це призводить до багатократного концентрування глікоалкалоїдів у готових виробах. Теоретично, такі чіпси мають гірчити, але чи можна розпізнати цей присмак за значними кількостями солі і приправ? Проте, як це часто буває, рослинні отрути є водночас і ліками. Раніше ми вже розказували про лікувальні властивості отруйного чистотілу, конвалії та деяких інших рослин. Посилання на ці відео знайдете в описі. Так ось, соланін і раніше використовували як засіб проти глистів, а також для лікування бронхітів, епілепсії, астми та сальмонельозу. Останнім часом інтенсивно досліджується вплив глікоалкалоїдів на злоякісні новоутворення. Також вивчаються перспективи їх використання для подовження тривалості дії деяких ліків, зокрема аспірину та міорелаксантів. Але з лікувальною метою, звісно, використовують не просто зелені чи пророслі бульби картоплі, а екстраговані речовини у чіткому дозуванні. Тому, коли ви тримаєте в руках позеленілу бульбу, роздумуючи обрізати чи викинути, краще викиньте. Іноді ми навіть не підозрюємо, що наша їжа містить токсичні речовини, але не в цьому випадку. Смакуйте картоплею без соланіну і будьте здорові! Підписуйтесь на наш канал, попереду ще багато цікавого. Будемо вдячні за коментарі і вподобайки. До зустрічі!